Луцький музей братства. Для початку показую пам'ятну дошку на честь короля Данили. І переходимо, власне, до того, що нам показується в самому музеї. А показуються документи, основні установчі факти стосовно братства, стосовно ролі цієї організації в суспільстві Великого князівства Литовського, Речі Посполитої. Бачимо шляхтичів. У кожного з наших шляхтичів, які значною мірою походять від Рюриковичів, є свої герби. Є свої герби, свої тамги, все як, власне, в Русі, все як в давні часи. Бачимо вироби мистецтва, які за своїм рівнем не поступаються тодішній Європі. Бачимо інші предмети, що також засвідчують і писемність, і обізнаність в християнських текстах, в християнських справах. Навіть християнство східного обряду в Речі Посполитій довгий час взагалі ніхто не чіпав. А навіть те, що було в пізні часи, значною мірою перебільшено саме московитами, які хотіли виставити себе як захисники християнства. Тут же бачимо церковні предмети вишуканої роботи. Бачимо, зокрема, ікону з зображенням княгині Ольги з хрещенням. На ній бачимо візантійську корону. Все, як має бути. Тут зауважень немає. От такі корони були у наших князів і князівн, бо були перейняті з Візантії. Це бачимо старовинну версію луцького герба. Луцький герб, цікаво, що має симетрію тризуба. І хоч сказано, що він має, в принципі, то західні прототипи, але по суті, скоріше за все, що його і перейняли, тому що він має симетрію тризубу і добре вписується в історію, власне, в краєвид і в геральдику як Луцька з його замком, так і взагалі Русі України з тризубом як нашим основним священним знаком з давніх часів.